Заговорили про систему «Залізний купол» з Ізраїлю, щоб Україна її закупила. Системи «Залізний купол», які створені в Ізраїлі, вони створені проти ракет, які не мають сучасного систем наведення, не обходять радари, а запускаються масово зі сторони. Це фактично навіть не ракета, це такі труби, які з вибухівкою летять просто невідомо куди, в якому напрямку. І ну, це система, навіть яка да, вона якісна, вона добра, але вона точно не проти тих ракет, які використовує Росія проти нас. А вона використовує в тому числі і сучасні ракети, які обходять і радари, і обходять перешкоди на шляху до мети, і вони йдуть, стріляють по тих об'єктах, по яких визначені в їхніх уламках самонаведення, і так далі, і так далі. Тобто це все суперсучасна зброя. Ну, може, там ми можемо її критикувати, але вона в них є, в нас її немає. Тому залізний купол – це більше такий піар-ход. Я так, ну, це раз. По-друге, дивіться, Ізраїль після останньої війни звернувся за допомогою до Сполучених Штатів для того, щоб відновити свій запас ракет, для того, щоб бути готовим до можливого наступу на нападу чергового з боку їхніх противників. Тобто я говорю про те, що ми то систему можемо і закупити, а ракети де будемо брати? В Сполучених Штатах, так? Таким чином виходить. Тобто є багато питань, які, ну, я не бачу вирішення на даному конкретному етапі. Це раз. По-друге, я не виключаю, що Російська Федерація, маючи контакти з терористами на територіях непідконтрольних Ізраїлю, може спонукати їх до чергових дій, і Ізраїль просто відмовиться передавати будь-що Україні, тому що їм самим чого не вистачає. І так далі, і так далі. Тобто я би не орієнтувався на Ізраїль і на його технології.